Дніпряни поступилися львівським левам. У місті триває фінальний етап юнацького чемпіонату України з водного пола. За перемогу змагаються 6 команд із Закарпаття, Харкова, Львова і Дніпра. 16-річні ватерполісти розігрують медалі в басейні ДНУ. Детальніше про гарячі баталії – наш В'ячеслав Куліш. У перший день турніру зійшлися команда ДНУ та один з фаворитів змагань – леви зі Львова. Проте у протистоянні на перший план вийшла не майстерність спортсменів, а холоднеча. Цього дня температура води, як і у приміщенні, була нижче норми. К сожалению, вода в бассейне была очень холодная, очень непривычно, поэтому большое количество судорог было, тяжело играть было очень. Ну, гра насправді була така, не така, як ми планували. Погодні умови в басейні трошечки нам завадили відіграти так, як потрібно. Тим більше, що половина складу замерзла ще до середини гри. Аби зігрітися, гравці гребли щосили. У таких умовах вирішальним фактором стали характер і велике бажання перемогти. Це була дуже гарна гра. Це грали не юноші, це грали мужики. І сьогодні команда Львова, може, більш була вдала. У ході поєдинку суперники щоразу наздоганяли один одного, але цього разу більше пощастило гостям. Вони перемогли з перевагою усього в один м'яч – 12-11. Що наша команда мала досить багато часу на підготовку, і порівняння з тим, як ми грали на тренуваннях, це зовсім результат, який ніхто не очікував. Ні тренера, ні кожен з команди – це, напевно, невеличке розчарування. Проте шанси у дніпрян на призове місце залишаються. Команда ДНУ мірятиметься силою зі збірними Харківської та Закарпатської областей, а також ще з однією львівською командою. Чемпіон турніру визначиться у неділю 28 листопада. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».